Сьогодні поговоримо про обличчя незалежності, про колишніх радянських дисидентів, як вони зараз, чи гідно живуть в Україні. Дарка Гірна, яку ви пам'ятаєте як колишню ведучу Суспільної студії, створила власний документальний проєкт «Обличчя незалежності». Це цикл із понад більш ніж 40 включає монологів українських дисидентів, які знайомлять із малодослідженою сторінкою історії України, масовими репресіями комуністичної влади над українською інтелігенцією. Давайте подивимося тизер проєкту. Радянська влада чи совєтська, як нас називали в більшості, ніколи не сприймалася як своя. Це була чужа, ворожа, не українська влада. Це російська комуністична окупація. Нас хотіли приймати в піонери. Нам там галстуки видавали, але ми їх, поки дійшли додому через поле в своє село, ми їх всіх спалювали. Стан постійної брехні, постійного дійсно застою якогось життя. Оце ось залізної завіси, яка відділяла нас всіх. Жахлива система, Совєтський Союз – це тисячі концтаборів, це невільнича праця. Чорнозьоми, робочі люди, а не вистачає нам ні єдині чого. Все, що касалось кримських татар, було настільки іскажено. Тоді не мала права людина мати друкарську машину. Купити Біблію чи старий, чи новий заповіт не можна було в Совєтському Союзі. Вбирайся сюди, щоб здесь духу не було, тому що ти уніат, і ми тебе не бажаємо бачити тут. Читав ті свої вірші, вони відразу донеслися до обкому партії і мною почали займатися. Коли я вже почав оце писати, мене поставили на психічний облік. Це постійні у тебе обшуки вдома, постійні виклики тебе в КГБ, постійні доноси на тебе твоїх знайомих. Они где-то здесь, они где-то здесь. Ми були вражені, скільки людей було задіяно у цих пошуках нас. Кожен із нас вже був особо опасним государственним преступником. І мені і співробітниці колись сказали, що Оля, ми думаємо так само, як і ти, але нам є що втрачати. Отак, наче мені не було що втрачати. Всі люблять носити лавровинки, а коли тернові віно треба вдягати, то бажаючих не дуже багато лишається. Мені було соромно зізнаватися, що я тільки 5 років одержав. Засадні, ув'язані, українців було найбільше. В те, що імперія розпадеться на незалежне государство, об этом как-то даже не мечталось. А тато мій такий був, не переживай, і наша церква буде, і Україна буде, каже. Побах, я кажу, тато, що тато таке каже? Ну ніяк, на яких підставах, дивіться, що робиться, людей арештують, садять, розумієте. Я сказав, і так буде. Ну, і, власне, чи достатньо вшановуємо ми, без перебільшення, той подвиг, який вчинили колишні радянські дисиденти, чи гідно вони живуть нині, будемо говорити сьогодні в студії. Маємо гостю Любов Крупник, кандидатка історичних наук, експертка Українського інституту національної пам'яті. Пані Любове, вітаю вас в нашій студії. Зараз будемо спілкуватися з авторкою проєкту, але принаймні, от, як ви оцінюєте, скажімо, актуальність і важливість таких проєктів, які зробила Дарка Гірна? Безумовно, це дуже добрий такий поштовх для того, щоб в черговий раз, ну, на жаль, вже 30 років незалежності, так, хотілося, щоб це якось раніше це питання вже було вирішене. От, але будемо сподіватися, що це дасть такий поштовх до якоїсь практичної реалізації цього, ну, такого болючого питання. Тому що, ну, виглядає трошки несправедливим, що ці люди, які поклали свої кращі роки, свою молодість, своє здоров'я за цю державу, ну, дуже часто перебувають в такому становищі.
Я от коли почув те, що інформацію від Дарки, що їй розповіли ці люди, то я би сказав, що це навіть не трошки, це просто кричуще неподобство, те, що ми якось не подбали про цих людей і мусимо виправляти ту ситуацію. Хочу підключити саму Дарку до нашої розмови. Отже, з нами на зв'язку також Дарка Гірна, авторка проєкту «Обличчя незалежності». Дарко, дуже раді тебе бачити, хоча і на відеозв'язку в нашій студії. Скучили за тобою, чесно кажучи, але сьогодні не про це, сьогодні про твій проєкт «Обличчя незалежності». Хочу розпитатися, коли в тебе з'явилася ідея створити такий проєкт, що послужило поштовхом? Анатолію, вітаю. Також дуже скучила. Окремо велике дякую за те, що ви порушили цю тему на загальноукраїнському телеканалі. Адже це досі дуже нішева тема, яка відома маленькій кількості людей. Чому я взялася за цю тему? Я зацікавилася дисидентським рухом в Україні, коли навчалась на магістратурі в Українському католицькому університеті, адже віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович 12 років відсидів за свою позицію, за те, що був співзасновником першої правозахисної організації в УРСР Української гельсінської групи. І мене дуже вразило те, що у нас є все-таки ці, як би це пафосно не звучало, лицарі духу, і спочатку мене зацікавили їх історії, історії їхнього подвигу. Але потім, на жаль, я дізналася і соціальний бік їхнього життя. Дуже часто учасники дисидентського руху зараз живуть на мінімальні пенсії. Я наголошую, що це не всі, але більшість. Не всім вдалося себе реалізувати в освітній сфері чи в політиці. Так склалося, що ця група залишилася поза увагою держави. Я хочу, до речі, зазначити, що цьогорічна 30-річчя незалежності України до офіційних заходів не було запрошено жодного дисидента. А все-таки це ці люди, які першими почали говорити про відокремлення України, про державний суверенітет, про демократизацію суспільства. І мені здається, що зараз, як ніколи, це питання перезріло, оскільки ці люди вже поважного віку, і в нас залишилось дуже небагато часу, щоб, власне, виправити цю несправедливість, коли, власне, ці представники системи, кагебісти, слідчі, зараз отримують найвищі пенсії, а люди, які, власне, наближали нас до незалежності, дуже часто живуть соціально незахищені. Дарко, хочу залишайся на зв'язку, ми будемо ще з тобою говорити. Хочу зараз просто те, що ти озвучила, що більшість із цих дисидентів зараз живуть на мінімальній пенсії, живуть в неналежних умовах. Хочу розпитати, чи наші парламентарі свідомі з того, в якій ситуації вони перебувають, і чи планують якось підтримати цих людей, яким чином? Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». З нами на зв'язку, пані Софія. Вітаємо в ефірі каналу UA Перший. Отже, говоримо про те, що що колишні радянські дисиденти живуть майже в злиднях, більшість із них. Цю тему підняла наша колишня колега Дарка Гірна, яка створила проєкт «Обличчя незалежності». Чи свідомі ви цієї ситуації, що збираєтеся з нею робити як парламентарі, як народні депутати? Перш за все, я направду хочу подякувати Дарії за цей проект, тому що я за ним слідкую, я максимально розповсюджую інформацію. І, знаєте, найбільша проблема, напевне, в тому, що 90% сучасних парламентарів, а, не знає, що таке слово «дисидент», і, б, взагалі не розуміє, хто і як прилучився до того, що сьогодні у нас є українська державність, і яка жертва була принесена заради цієї української державності. Другий важливий момент, що проблема забезпечення саме тих, хто боролися за українську державу, і тих, хто найбільше потерпіли за це, воно якимось чином зникає регулярно з порядку денного, тому що там завжди Міністерство фінансів проти, Міністерство економіки проти, якісь там інші інституції проти, бо це додаткове навантаження на бюджет. Тільки варто ж розуміти, що без цих людей взагалі би не було цього бюджету і не було би що ділити. Буквально
сьогодні у нас так само був бій на соціальному комітеті, тому що був законопроєкт мій і пана Михайла Цимбалюка з «Батьківщини» 4480, який передбачає, з одного боку, чисто технічні питання узгодження з кодексами і з законом про політв'язнів і репресованих, але з іншого боку передбачає, що люди, які пережили примусові депортації, будуть мати хоча б мінімальну підтримку від держави. Їх так само залишилося, ну, може, кілька сотень, а може ще й менше. І знову ж таки всі казали, що це не на часі, це нема коли, нема кому, нема за що. Але ми всі розуміємо, що прокурорам шалено підвищують зарплати, суддям шалено підвищують зарплати. Якщо виділяти додаткові кошти, то це такі репресивні структури, як Державне бюро розслідувань, як Служба безпеки України, як Генеральна прокуратура України, як МВС для боротьби з коронавірусом додаткові гроші отримує. Ну і знову ж таки, в мене особисто враження, що в якійсь мірі ми повертаємося в совєтські часи, коли ми маємо посилення репресивних структур і максимальне ослаблення підтримки тих, кому насправді залежить на українській державності. Я маю надію, що наступного тижня ця тематика так само буде звучати і на брифінгах у Верховній Раді. Принаймні, я і пан Михайло Цимбалюк збираємося виходити і будемо говорити не тільки про примусово переселених, але також і про всіх репресованих політв'язнів. Ну, але в даному випадку нам дуже потрібний суспільний розголос, тому дякуємо за порушену цю тему. І так само дуже потрібна активна позиція громадськості. Дякую, пане Софіє. Єдине, що можу сказати вам, борітеся, поборете. Але дякую, добре, що добре розумієте цю проблему і боретеся з нею. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». І, скажімо, хочу... Дякую вам за участь в нашому ефірі. І хочу запитати у пані Любові, скажімо, як Інститут національної пам'яті. Мені здається, ми ще повернемося, скажімо, до соціального аспекту проблем. А як ми зберігаємо, адже ці люди є носіями безцінної інформації. Якісь свідчення, можливо, якісь документи, чи є у вас якась спеціальна програма щодо того, для збереження цих матеріалів? В минулому році я особисто мала такий проєкт на радіо, записувала, ну, зокрема, там частково це було реалізовано з журналістом Богданом Нагайло, частково з журналісткою Юлією Чаплінською. Ну і так само на радіо «Донбас» ми запрошували родичів Миколи Руденка. Тобто ми записували свідчення тих дисидентів, в яких були ювілеї в минулому році. Також в минулому році Український інститут національної пам'яті започаткував такий проект. Ми створюємо такі короткі фільми спільно в співпраці з історичною правдою Вахтанга Кіпіані. Це також проект, в якому я залучена. Минулому році ми присвятили такі три лаконічних фільми про трьох ювілярів минулого року: Ірину Стасів-Калинець як представницю заходу, Миколу Руденка як представника Луганщини і Миколу Караванського як представника Півдня України. В цьому році в нас заплановано також три фільми про ювіляра цього року Івана Дзюбу, а також про Михайлину Коцюбинську і Надію Світличну. Ну, ось, власне, цей проект зараз на такій стадії, ну, можна сказати, що в процесі реалізації до кінця року в нас заплановано, що в нас буде зреалізовано цей проект. Він, в першу чергу, спрямований на те, щоб, ну, виконувати таку просвітницьку місію. Тому, а ці фільми, вони передбачені для шкіл, для телебачення, вони, в кінотеатрах? Вони передбачені для широкого кола, вони є на Ютубі. В минулому році в Укрінформі в нас була презентація цих перших трьох фільмів. Ну і, в принципі, виходячи з тих переглядів, які є, вони мають досить такий, можна так сказати, непоганий успіх. Ну, я хочу зазначити, що тут така цікава річ виявилася, коли люди переглядали ці невеличкі фільмики, що багато хто, ну, наприклад, писав такі відгуки, що вперше довідалися про цих людей. Хоча, в принципі, ми говоримо про таких, ну, можна сказати, найбільш відоміших постатей. Тобто тут виходить така якась парадоксальна річ, що, ну, про цих людей, які
Ну, в принципі, багато хто ще з нас їх пам'ятає. Тобто це такий період не дуже віддалений від сьогодення. Але тим не менше, чомусь так виявляється, що інформація про цю сторінку історії якась така, ну, напевно, недостатня. Неповна. Так. Та. Що, ну, навіть вивчаючи в школі, так, цих постатей. Ну, я довший час викладала в вищих навчальних закладах. Я знаю просто, яка кількість годин виділена на ці теми. І тому це так відбувається достатньо поверхово і швидко. І, ну, можливо, знаєте, от десь це мене і спонукало запропонувати такий проект, робити такі фільми, щоб якось зацікавити. Тому що тут дуже важливо, ну, скажімо, для молодих людей, щоб ці постаті їх чимось зачепили. Щоб ці постаті були для них не такі якісь герої з книжки, так, яких вони не розуміють. Тобто через ці фільми ми пробували показати живих людей. І через ці фільми ми пробували якось зачепити цих молодих людей цими життєвими історіями, цими дуже часто трагічними життєвими історіями. Я хочу зараз запитати в Дарки. Дарко, я знаю твій перфекціонізм, як ти готуєшся до будь-чого, що робиш. Вочевидь, що готувалася до цього проєкту досить ретельно. І тим не менше, коли ти вже зустрічалася з людьми, очевидно, відкривала для себе чогось, багато чогось нового. Вони поставали перед тобою, можливо, якимись іншими, ніж ти їх уявляла собі до того. Хто з твоїх героїв вразив тебе найбільше і чим? Ой, ну, це дуже важко сказати, бо кожна історія унікальна. От, наприклад, завтра я буду публікувати історію про Мехтодя Волинця. Це легендарна особистість, яка робила українське підпілля в структурі радянської армії. Він власне, започаткував Союз вільної української молоді. І це є тесть Оксани Маркарової, посолки України в Сполучених Штатах. Тому я дуже запрошую на Ютуб «Обличчя незалежності», там є ці всі історії. Також я би хотіла прокоментувати те, що пані Людмила сказала, про те, що справді в шкільній програмі сьогодні виділяється на цю тему всього 2-4 години. Я була вражена цим фактом. Справді дуже, дуже дефіцит цієї теми в нашій освіті. Те, що мене також вразило, це те, що майже кожен герой проєкту говорив про кількість українських політв'язнів в радянських таборах. За їх свідченнями, кількість українців сягала 70% від загальної кількості політв'язнів. Власне, от вразило те, що настільки українців переслідували саме за національні питання, за те, що вони намагалися зберегти свою мову, вивчати свою культуру і історію. Книжки Грушевського було заборонено читати. Власне, от такі якісь дрібниці мене вражали також. Але, власне, цей факт, що з 15 радянських республік українських політв'язнів було найбільше, говорить сам за себе. Мені здається, що зараз це дуже важливо комунікувати, особливо в суспільстві, де третина людей дуже ностальгує за Радянським Союзом. Абсолютно підтримую, тому що от коли вони послухають ці живі історії людей, які пережили, то це, я думаю, що вони змінять свою думку. А щодо змін, скажімо, а ти відчуваєш себе іншою людиною після цього проєкту? Так, я думаю, що так, але я ще сповна не відрефлексувала всю цю інформацію, яку я почула, тому що дуже багато я тепер собі ставлю етичних питань. Як би я поводилась в цій тоталітарній системі? Чи боялась би я наслідків, репресій і так далі? І, власне, цей проект важливий, мені здається, тим, що він про цінності, про людські чесноти, які нам треба дуже в собі виховувати після травми Радянського Союзу на індивідуальному рівні. Власне, от справедливість, чесність, відважність – це все про дисидентів. І я думаю, що це дуже, вони подають дуже важливий і правильний приклад молодому поколінню. Дарко, залишайся, будь ласка, на зв'язку. Ми маємо твою ж історію про одного з перших твоїх героїв.
маємо історію Микола про Матусевича. Миколу Матусевича. І я хочу після цього сюжету розпитати тебе ще дещо, от, власне, про цього героя. Це Лісовий, це Атена Пашко, дружина Чорновола, це дружина Стусова, Варя Стусова. 74-річний Микола Матусевич показує спільні фото з друзями-дисидентами. Він народився 1947 року в селі Матюші біля Білої церкви. У 1977 році його арештували за звинуваченням в антирадянській агітації і пропаганді. Судили Матусевича у Василькові. В судовому засіданні він участі принципово не брав. Кажу, нікуди, ніякого я тюрму не піду, доки кави не заварю і не поп'ю. Заварив ту, а я таку велике бодням не п'ю. От заварив, то попив, а ти пішов. Вирок отримав максимальний – 7 років таборів суворого режиму та 5 років заслання. Відбувати покарання 30-літнього Матусевича відправили у табір на Урал. Понад півроку Матусевич відбув у карцері. В карцері годують через день, а один день льотний, а другий не льотний. На льотний – це три шматочки хліба. От. І кухоль окропу. Це на цілий день. Микола Матусевич – співзасновник української гельсінської групи. Її заснували у 76-му, за рік до арешту чоловіка. Група збирала докази про порушення прав людини та скарги постраждалих. Саме через діяльність у ній Матусевича засудили на 12 років. Український вісник випускали, Лук'янко там партії України. Це все було напівпідпільне. Гельська група це відрізняла. Це публічно була заява, що ми створили не антисовєтську. Спілка випускала меморандуми, так звані, документи про порушення тих. І звернення наше по радіо «Свобода», що люди добрі, якщо маєте якісь порушення, звертайтеся. І адреса називаєте. Ну, на цих матеріалах ми і на цьому фактах, хто звертався, що і писав тамто і тамто порушення. Із заслання Микола Матусевич повернувся 1989 року. Нині він живе у Василькові у сараї. Там облаштував кухню та ліжко. Поряд стоїть будинок, однак недобудований, бо коштів не вистачило. Взимку сарай опалює дровами. Пенсію колишній політв'язень отримує у розмірі 1700 гривень, плюс 2000 – президентської пенсії. У квітні Васильківська міська рада відмовила Матусевичу у соціальній допомозі за програмою «Турбота». Але після розголосу в соціальних мережах і втручання народних депутатів Матусевичу виплатили 5000 гривень. Це був сюжет Влади Прізової з інформаційної служби «Суспільного» про Миколу Матусевича. Він є героєм твоєї серії «Обличчя незалежності». І я в тебе хочу запитати, що, тому що ти теж долучилася до того, аби змінити соціальні умови, в яких живе пан Микола. І от запитання. Уряд має зробити, уряд має розглянути, але багато чого може зробити місцева влада. Я хочу, аби ти коротко сказала, що зробила місцева влада для того, щоб покращити становище пана Миколи. Наскільки мені відомо, Васильківська міська рада зараз допомагає пану Миколі з оформленням земельної ділянки, так щоб він міг її продати і, власне, перебратися в Київ ближче до рідної сестри, бо це така його мрія. І, власне, йому була виділена фінансова допомога, і зараз, вже от на День міста, 18 числа, на День міста Васильків, йому будуть вручати почесного громадянина міста. І, власне, це от той приклад, коли розголос, коли сила громадянського суспільства власне відіграла вирішальну роль в житті людини, непересічної людини. І, але знову ж таки, це питання потребує системного вирішення, не на місцевому рівні, тому що одне місто може це вирішувати і відчуває в собі політичну волю і відповідальність за це питання, і інше місто ні. Тому я думаю, що власне питання дисидентів і їх фінансового забезпечення – це питання загальнонаціонального рівня. Дякую, Дарко, дуже. Дякую за те, що зробила такий прекрасний проєкт. І зичу успіху і, в роботі з наступними проєктами. Був дуже радий побачитися. Дарка Гірна, авторка проєкту «Обличчя незалежності», була з нами на зв'язку. Дякую. Пані Любо, отже, як сказала Дарка, показали ми приклад, потрібна системна робота.
А що означає системна робота? Можете навести приклади, як в інших країнах дбають про колишніх дисидентів? Хоча б, скажімо, в республіках Прибалтики, колишніх радянських республіках, вони мають інший статус? Ви знаєте, я трошки була на стажуванні, наприклад, в Польщі. І там наша така мета була вивчити реформи в Польщі, скажімо так, в певній галузі. І там зроблено таку важливу річ ще в перші роки, коли Польща стала, скажімо так, вільною від комунізму. Там було проведено те, що ми називаємо люстрацією. Тобто ті люди, які працювали при тій системі, так, які мали якийсь стосунок до співпраці з спецслужбами, вони відійшли. Прийшли зовсім нові люди. І там, звісно, відмінено всі ці спеціальні пенсії і так далі для тих осіб, які, скажімо так, співпрацювали з попереднім режимом. І більше того, звісно, що такі люди не мають можливості, скажімо так, якимось чином бути залученим, в якісь такі сфери. А інші люди, які виступали проти режиму, вони достатньо забезпечені, якось до них особливе ставлення? Ви знаєте, я перед цим ефіром спілкувалася з Олесем Шевченком. Він дуже тісно співпрацював з такою організацією польською «Солідарність, що бореться», «Солідарність Вальчонца». І, в принципі, Інститут національної пам'яті. Я, зокрема, зараз реалізовую такий проєкт, що ми записуємо свідчення, записали свідчення зараз цих діячів. Вони взагалі вважають, що їм недостатньо, скажімо так, забезпечують, але я знаю, наприклад, в них є така категорія людей, вони називаються себе сибіряки, тобто це ті люди, які були репресовані, зокрема, і ті поляки, які жили на теренах, скажімо, Галичини, так, яких було вивезено в Сибір. Я знаю, наприклад, особисто знаю родину, в якій батько цієї родини був ще дитиною, разом з своїми батьками вивезений в Сибір. Вже цей батько помер, і його вдова отримує ніби як таку допомогу від держави. Все ж таки щось робиться. А так, як наші колишні дисиденти бачать цю ситуацію? Я хочу розпитати у Євгена Захарова, голови правління Української гельсінської спілки з прав людини, директора Харківської правозахисної групи, учасника дисидентського руху 70-х років. Пане Євгене, вітаю в ефірі каналу UA1. Ми сьогодні обговорюємо, представили проект «Обличчя незалежності» Дарки Гірни про колишніх радянських дисидентів і обговорюємо взагалі, чи достатньо ми їх вшановуємо і чи достатньо держава дбає про їхнє матеріальне забезпечення. От ваша оцінка ситуації і як ви бачите, якою мала би вона бути насправді? Я можу сказати, що певен, що держава дбає недостатньо, якщо взагалі дбає, бо великі категорії тих людей, що постраждали від радянської влади з політичних мотивів, взагалі не визнаються як такі. І навіть не реабілітовані. У нас нема списку затвердженого колишніх жертв політичних репресій. Якщо ми, скажімо, візьмемо балтійські країни, то там всі ці списки давно написані. Є спеціальні інституції, які займаються цими питаннями, які в Литві, це просто, вона знаходиться, ця інституція, прямо у будівлі колишнього КДБ литовського і працює як інституція, і там є розвинена допомога. У нас же такого нема, у нас є тільки пільги, там суттєвого, це 50% оплати за квартиру і комунальні послуги для самих реабілітованих, але не всі реабілітовані. І цей процес зараз іде дуже повільно, я вважаю, що головним чином внаслідок пандемії коронавірусу. Саме тому. Це перше. Друге, окрім такої допомоги, є ще стипендія імені Левка Лук'яненка, але вона дуже обмежена. Вона також надається певній групі людей і все. А велика група людей взагалі її не отримує.
Ці люди мають пенсію, звичайно, 3-4, ну, десь хтось там 5 тисяч гривень, і все. Якщо вони хворіють, а вони всі хворіють, бо вони всі вже літні, то на ці кошти без допомоги дітей, ну, взагалі важко прожити. Тому це є проблемою, і держава, безперечно, має краще подбати про цю категорію людей. Так. Дякую, пане Євгене. Погоджуюся з вами абсолютно. Євген Захаров, голова правління Української гельсінської спілки з прав людини. Пані Любове, якщо ми, скажімо, зрезюмувати оцю ситуацію, хто що має зробити? Пан Євген, зокрема, сказав, що навіть немає ще списку реабілітованих. Це, очевидно, мав би зробити Інститут пам'яті, чи хто? Інститут національної пам'яті систематично в нас збирається відповідна комісія, яка розглядає ці справи по реабілітації. Процес іде. Процес іде, в принципі, це систематично відбуваються ці засідання. Я знаю, що там є досить велика, ну, скажімо так, черга, так? Тобто велика кількість заяв подається. І я також знаю конкретно цих людей, що вони досить інтенсивно, які займаються цими питаннями, досить мусять інтенсивно вивчити ці всі нюанси, тому що, ну, ось відносно недавно, я знаю, була така... Ну, вже, на жаль, час так. На конкретні приклади ми не маємо, але я зрозумів, що процес триває, процес іде. Я хочу ще зазначити, що ми зверталися і до Міністерства соціальної політики, аби вони прокоментували це питання, вони не знайшли можливості це зробити. Коли знайдуть, будемо готові повернутися до цієї теми.